Лілія Сребняк очолює відділ з гуманітарних питань у Маківській територіальній громаді. Каже, у планах створити молодіжну раду. Сьогодні ж приїхала до Хмельницького, аби більше дізнатись про цей напрямок. Мене більш цікавить практична сторона застосування і функціонування молодіжної ради. Основні функції, основні завдання, основні напрями їхніх роботи, які основні повноваження вони мають, працівники молодіжної ради. За розвитком молодіжної політики обласного центру стежать і кресилівчани. Заступник Кресилівського міського голови Валерій Лось каже, вже третій рік поспіль вони організовують молодіжні табори за грантові кошти. Ми також створили молодіжну раду, стараємося з ними якби співпрацювати і від них так само чути якісь певні завдання. Але варто відзначити, що нам ще досить багато потрібно працювати в цьому плані. В приміщенні однієї із місцевих комунальних установ організували семінар на тему «Формування молодіжної політики у громаді. Розвиток дієвої інфраструктури для молоді». На захід завітали члени Хмельницького регіонального відділення Асоціації міст України. Ініціатором цього заходу є регіональна дирекція Асоціації міст України. Так, якби вони хочуть, щоб ми, як управління молоді і спорту Хмельницької територіальної громади, поділились своїм досвідом з громадами нашої області в формуванні молодіжної політики, розказали, який вплив молодіжна політика має на розвиток нашого майбутнього. Також, щоб ми поділились досвідом з організації інфраструктури, яку ми використовуємо для розвитку нашої молоді. Навчальний такий захід, на жаль, вперше в цьому році, тому що ми перейшли, скажімо, більше в формат онлайн, так як пандемія, війна. Але вирішили сьогодні зібрати спеціалістів для того, щоб поспілкуватися вживу. Не вистачає цього спілкування живого і комунікації як і нам, так і молоді. Досвідом сьогодні ділиться і директор комунального підприємства СКЦ «Плоскирів» Роман Гурницький. Підприємство не зовсім типове для цієї сфери, тому що воно є заробляюче і саме на себе шукає кошти, саме в себе вкладає. Маємо декілька об'єктів, як басейн, саму споруду, спортивні майданчики, тому я думаю, що людям з інших там регіонів і міст буде цікаво подивитися на наш досвід функціонування. Окрім того, учасники заходу відвідали кілька комунальних установ Хмельницького. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.